іноді в нас немає світла. Але головне, що в нас є завжди підтримка українського народу. Бажаю, щоб наступний рік був рік перемоги. Рік звільнення української землі. Щоб всі родини воз'єдналися. Щоб ми були за одним столом і були щасливі, як раніше. Вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб цей рік приніс багато нових досягнень. Миру, злагоди, а найголовніше – перемогу. Нехай цей рік стане для нас роком великої перемоги. Роком відновлення та відбудови нашої країни. Побажати вам миру над головою, затишку та світла в ваших оселях, міцного-міцного вам здоров'я. В цей непростий для України час хотілося б звернутися до всіх словами Тараса Григоровича Шевченка. Борімося, поборемо, нам Бог допомагає. Та привітати всіх з прийдешніми святами та Новим роком. Все буде Україна, переможемо!